Спілкуючись з представниками зарубіжних волонтерських організацій, які досить часто відвідують наш регіон з благодійними місіями, співробітники обласної організації Товариства Червоного Креста вирішили організувати безкоштовне навчання наших волонтерів іноземним мовам. Мета, щоб спілкування проходило у вільній формі. Анастасія Сімгатова, волонтерка-студентка ЗНУ, викладає граматику англійської мови своїм одноліткам. Волонтерство – это в крови на самом деле. Вот. Я люблю помогать людям. И так как здесь я для того, чтобы объяснить ребятам все, объяснить это на бесплатной основе, я им помогаю тем, что я даю знания. Вот. Знания делюсь опытом, обмениваюсь опытом. Заняття англійською проходить тут не так, як у звичайній школі. Вільна атмосфера, сучасний підхід до теми дозволяють кожному членові розмовного клубу почувати себе максимально комфортно. Ми вибираємо якусь тему. Пообщались спочатку заняття на якусь тему, ну, на англійському. Звісно, хто як може, у нас отличний преподаватель, там где-то підправить, где-то підкоректує. Ну, тобто скажуть, як краще. От так, як ти сказав, так можна сказати, але можна сказати, що краще буде, якщо там немножко інакше. Смотрим серіали там на англійському язикі, слухаємо музику на англійському язикі. Заняття проходять в приміщенні обласної організації Товариства Червоного Хреста двічі на тиждень. Спочатку в клубі були всього 4 людини, зараз значно більше. Учні та викладачі вже на практиці відчули користь такого навчання. Ідея достатньо швидко була підхвачена, але мы начали работать именно в плане трансформации и адаптации для широкой аудитории. Мы вдвойне будем рады, если, например, кто-то будет нам помогать и расширять в том числе наше волонтерское движение, в том числе, например, как и в каких-то языковых курсах, а может быть в будущем это вырастет не только клуб английского языка, там немецкого, французского или польского, или японского. Милости просим. Євгенія Маловік, Галина Знаменська, Ігор Бахіркін, ТВ5.